На цьому тижні ми стали на крок ближчими до Європи. Про це також про інші події, які ми відзначилися ці 7 днів у підсумковій програмі на М-студіо. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні наші журналісти розкажуть про такі події із життя області. Земля на 186 мільйонів. Хто відповідатиме? Газові питання. Відмінити абонплату. Право на приватизацію, умови та проживання. Нарешті ремонтують. Багатостраждальна об'їзна. Доступні ліки, очікування та реальність. Воскресне писанку. За тиждень – Великдень. Також сьогодні про унікальну операцію, яку вже зробили на Закарпатті. Про стан водопровідних мереж та хто і як узгоджує їхній ремонт. Про те, скільки боргують закарпатці та про правила перетину кордону. Власне, з цього і починаємо. Європарламент проголосував за безвізовий режим для України. Голосування відбулось під час другої частини пленарної сесії Європарламенту 6 квітня. Абсолютна більшість депутатів проголосувала за надання безвізового режиму ЄС для громадян України. Після голосування в Європарламенті український безвіз мають схвалити у Раді ЄС. За резолюцією про внесення України до переліку третіх країн, громадянам яких скасовують візові вимоги, проголосував 521 депутат Європейського парламенту. Проти були 75 депутатів, ще 36 утрималися. Очікується, що безвіз для України фактично може набути чинності вже на початку червня. Рішення ще мають схвалити Комітет постпредів ЄС і Рада Євросоюзу. Потім його мають підписати та опублікувати. Рада Європейського Союзу планує розглянути безвіз 11 травня, підписання рішення планується 15 травня, а публікація його в офіційному віснику ЄС 22 травня. Механізм повинен запрацювати на 21 день після публікації, тобто 11 червня. Є кілька правил щодо подорожей Європою без віз. Тож, безвіз розповсюджується лише на короткострокові поїздки. Українці мають право перебувати в країнах ЄС кожні півроку по 90 днів. Безвіз не надає права на роботу та навчання в країнах ЄС. Мова йде лише здебільшого про ділові чи туристичні поїздки. Для безвізової поїздки потрібно оформити біометричний паспорт. Дія безвізу розповсюджується на країни, які підписали Шенгенську угоду і не діятиме у Великій Британії та Ірландії. На кордоні потрібні лише ті документи, які доведуть прикордоннику, що ви кажете правду про мету своєї поїздки. Це бронь готелю або запрошення, якщо збираєтесь жити в друзів чи родичів. Запрошення може бути в довільній формі, а не такі, як досі її вимагали в консульствах. Або ж це може бути запрошення для участі в конференції, виставці, лист від ділових партнерів тощо. Можуть прикордонники попросити і зворотній квиток, хоча для тих, хто подорожує автомобілем, ця вимога не діє. Зате можуть попросити автоцивілку, поліс страхування цивільної відповідальності власника автомобільного транспорту. На кордоні можуть вас попросити підтвердити і платоспроможність. Експерти кажуть, достатньо буде продемонструвати платіжну електронну картку, якщо попросять баланс у вигляді роздрукованого з банкомату чеку чи дзвінка на гарячу лінію банку. Але що важливо, жодних посвідок про рух коштів на рахунку, довідок з місця роботи, виписок з податкової не потрібно брати. Тож варто ще трохи набратися терпіння і кордони відкриті. І до інших тем, правда, вже менш оптимістичних. Питання абонплати за газ просто збурило суспільство. Нагадаю, 28 березня НКРЕКП ухвалила рішення, згідно якого із системи платежів виокремлюється окремо абонплата за підключення та користування газовими мережами. В результаті на Закарпатті мали платити окремо щомісячно 204 гривні. Ціна, до речі, найвища в Україні. Як сприйняли це закарпатці та що кажуть у Закарпатгазі, дивіться далі. Це грабіж. За що? Така реакція громадян на чергові нововведення. З 1 квітня для населення і промислових споживачів вводиться нова система оплати за використаний газ. Українці отримуватимуть окремий платіж за газ та сплачуватимуть абонплату за підключення до системи газопостачання. В НКРЕКП заявляє, що таким чином хочуть зробити прозорими тарифи. Тепер споживачі платитимуть абонплату, розмір якої буде вираховуватися окремо для кожної квартири, та за спожитий газ відповідно до показників лічильника чи норм споживання. Раніше у тариф була закладена вартість ремонту та обслуговування газових
газових мереж, які підтримувалися коштом тих, хто споживав більше газу. Це стосується і комерційних споживачів, які використовують близько половини об'єму газу, але лише третину газотранспортних комунікацій. На засіданні НКРЄКП 28 березня представник регулятора повідомив, що нововведення знизить середньорічну платіжку за газ на 4%. Водночас розрахунки свідчать, що майже половині населення країни доведеться платити за газ більше. В першу чергу це стосується тих, хто живе в квартирах без лічильників і використовують газ для приготування їжі. Таких в Україні близько 40% від загальної кількості побутових абонентів, за даними 2015 року. Абонплата буде сплачуватися щомісяця і є фіксованою сумою, яка не залежить від обсягу спожитого газу. Ну як це розуміти? В селах, допустимо, мої батьки купили труби за свої гроші, і вони мають ще за це платити? Це незрозуміло. Просто це незрозуміло людям. Чому? Ніхто це не пояснив, не обґрунтував. Я думаю, по-перше, треба це пояснити просто, да? Щоб розуміли люди, за що вони мають платити. Низька плата – це якби послуга якась така, якась видумана послуга. І безумовно, що це накладає ще додаткові фінансові витрати ще на пенсіонерів, які, наприклад, я не можу брати субсидію через те, що я підприємець, який в мене достаток-недостаток, але я його не можу дістати і мені дуже складно. Я виживаю, бо я не буду мати чого і платити то, що мені приходить. Що мені приходить навіть? Я то не можу сплатити. Я думаю, я дістала от квитанцію за електроенергію, і я думаю, що мені, а мені нічого. Їсти мені нічого, десь ходити, дивитися мені нічого. Мені лише думати, одне і теж думати, як мені сплатити комунальні послуги. А гроші де брати? Гроші де брати? 204 гривні. На такому рівні встановив ПАТ «Закарпатгаз» щомісячну абонплату при наявності у споживача лічильника потужністю 4G, тоді як жителі Києва платитимуть 67 гривень на місяць, а Дніпра – 77. Думаю, що це несправедливо до народу, як мінімум. Тому що і так ціна на газ зависока, а не вже таке обслуговування йде, що ще за нього треба платити. Ну за що? Люди виїжджають на заробітки, наприклад, приїжджають додому, не користувавши газ, за нього мають платити. Як це? Пояснити громадськості ситуацію вирішили 5 квітня у Закарпатгазі. Виявилося, що перед брифінгом будівлю замінували. Про це повідомив анонім. О 12:58 патрульні поліцейські отримали виклик про ймовірне замінування. Замінування не підтвердилося, тобто виклик був фальшивим. Відтак керівник установи сам прийшов до журналістів, які чекали на безпечній відстані. Віталій Шатило зазначив, введення окремої плати за розподіл та транспортування газу вже відбулось для промислових підприємств та бюджетних установ. Це необхідна складова впровадження вільного ринку природного газу, до якого відтепер долучили і населення. З 1 квітня планувалося ввести плату за приєднану потужність. Що значить це для населення? Тому що, як я сказав, вже для промисловості, для бюджету вже вільний ринок відкрито. Для населення це б, по першу чергу, дало б інформацію про те, за що дійсно платить споживач, і було б виділено з загальної плати за природний газ, виділено окремо газ як товар і виділено окремо послуги транспортування природного газу. Це була б чітка і прозора схема, за якою всі бачили б, які послуги надає ПАТ «Закарпас» і разом управління магістральних газопроводів, скільки вони вартують ці послуги і як відшкодовуються затрати підприємства. Очільник відомства наголосив, в минулому споживачі сплачували за надання та споживання газу в комплексі. Зараз ця система чітко розподілена. Користувачі сплачують окремо за газ як товар та за його транспортування. Однак для Закарпаття транспортування, згідно із розрахунками, вийшло найдорожчим в Україні. Більшість споживачів, у яких стоїть тип лічильника G4, повинні будуть сплачувати 200 гривень 25 копійок. У кого ж лічильник G2,5, а це тільки 15% від загальної кількості, плата становитиме 140 гривень 15 копійок. Досить складно в гірській місцевості підтримувати необхідні тиски і забезпечувати необхідну кількість природного газу, що споживається споживачами. Для прикладу, із загальної протяжності газопроводів, що обслуговує ПАТ «Закарпатгаз», а це 7700 кілометрів, 70% газопроводів високого та середнього тиску. Відповідно, і періодичність обслуговування, і вартість саме обслуговування зазначених газопроводів набагато більша, ніж газопроводів низького тиску. А в інших областях нашої України пропорція навпаки. В них 30% високий та середній тиск і 70% низький тиск. Рішення про запровадження додаткової абонплати викликало хвилю обурення, в тому числі і серед політиків.
Ми розуміємо, що це значно збільшить платіжки для майже 5 мільйонів українських громадян і не зменшить для інших платежі. Це є політика, скажімо так, безглузда. Вона призводить до неплатежів і до зубожіння населення. Ми були в кабінеті міністрів і на засіданні кабінету міністрів поставили вимогу про те, щоб на газовому ринку усунули посередників, ліквідували або усунули звідти «Нафтогаз України», забезпечили прямі постачання і зрозуміло, що відмінили таку абонплату до того моменту, поки ми не зробимо її прозоро і не перерахуємо. Каже, що закон, який ухвалювала Верховна Рада, повинен би зменшити чинну абонплату принаймні на третину. Але тими методами, якими робить сьогодні НКРЕКП і Кабінет міністрів, воно ні в якому випадку це не зменшить, а може призвести тільки до збільшення тарифу на газ. Окреме питання поставки газу на Закарпаття. Кабмін промовчує, що ми все ж таки поставляємо газ із Європи так само, як і з України. Тому Кабмін повинен дуже чітко і НКРЕКП відраховувати, який ми газ дешевше поставляти в Закарпаття. Тому що ціна, в принципі, на газ сьогодні урівняна. Це, знову ж таки, є недопрацювання. Тобто йде шаблонне підлаштування, але уряд сьогодні повинен розуміти, що газ – це соціальна складова. Сьогодні жоден громадянин, який чесно заробляє свої гроші на свою зарплату, не зможе оплатити той тариф, який сьогодні є. На цьому тижні прем'єр-міністр звернувся до керівника Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, з проханням переглянути рішення про введення абонентської плати за постачання газу. Адже це рішення може обернутися зростанням платежів за газ для різних категорій споживачів. НКРЕКП пообіцяла призупинити дію свого рішення про введення абонплати за газ. Розгляд відповідного питання винесений на засідання комісії, що відбудеться 10 квітня. Протягом тижня на засідання збирались депутати місцевих рад, аби висловити невдоволення такими нововведеннями від НКРЕКП. Рішенням позачергової сесії міської ради в Мукачеві вирішили повернути територіальній громаді міста та передати на позабалансовий облік управлінню міського господарства майно підвідної газової мережі. Безоплатно передане на баланс Мукачевської міської ради у 2009 році. За 34 проти утримання немає, рішення прийнято. Це, зі слів керівника «Закарпатгазу», ніяк не відіб'ється на затратах кінцевого споживача газу, якому й так доведеться сплачувати за розподіл і транспортування блакитного палива, що в Мукачеві, що в іншому населеному пункті області. Я вважаю, що це рішення означає, що на кінець-то міська рада визначилася з розпорядником майна, тобто що належить міській раді, і доручила управлінню міського господарства у відповідності до кодексу газорозподільних мереж заключити один із трьох видів договорів, який регулює відносини між власником газопроводу та газорозподільним підприємством. Ці договори виключно є договір експлуатації, є договір господарського відання і є договір користування. Що на території області іншого ліцензіата, окрім ПАТ «Закарпатгаз», немає. А його створення потребує значних капіталовкладень. Це рішення стосується лише 64 кілометрів з 228 кілометрів газопроводів, що знаходяться на території міста Мукачево. На численні звернення громадян депутати Мукачівської районної ради теж адресували відповідне звернення до президента та голови Верховної Ради України. Крім цього, там є питання, щоб передати ті газотранспортні мережі, які знаходилися в державній власності, передані приватним газ «Закарпатгаз» або там «Чернігівгаз» і так далі, щоб їх забрати, передати у власність держави. Туди, звичайно, ми просто зменшимо плату, навіть держава має право. Не треба робити субсидії. Беріть і не беріть за від громадянина за доставку газу. А депутати Закарпатської обласної ради в п'ятницю, 7 квітня, так само вимагали від центральних органів влади скасувати рішення. Зареєструвалося на сесії 35. Приводом для скликання позачергової сесії стала нова методика розрахунку вартості газу, затверджена 28 березня Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Під час обговорення голова Закарпатської обласної державної адміністрації вніс пропозицію вимагати у зверненні звільнення всіх чиновників Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, за ідею абонентської плати. Хто цей? Найти його, звільнити. Ми ще написали туди, що знайти винних, хто це все розробляв.
Я хотів знайти його, щоб він мені показав, звідки він узяв. Для Закарпаття сама вища ціна в Україні 204, бо у нас мале споживання. Так радуйтесь. Обурив депутатів і той факт, що Закарпатці, згідно з розрахунками комісії, мають платити найвищу абонплату в розмірі 204 гривні. Тож основна мета засідання – відмінити абонплату в цілому по Україні. Бо ми потім вимагаємо взагалі скасувати постанову 28 числа. Тобто ми знімаємо, що 204 гривні, що 2 гривні, розумієте? Бо ми взагалі просимо скасувати цю постанову. Надійшла від обласних депутатів і пропозиція повернути всі газові мережі громаді Закарпаття і створити на рівні області комунальне підприємство, що, власне, візьме їх під управління. Однак це рішення розглянуть на черговому засіданні сесії, після того, як питання буде вивчене. Після обговорення депутати обласної ради одноголосно проголосували за звернення Закарпатської обласної ради щодо необхідності невідкладного регулювання питань, пов'язаних із формуванням тарифів на газ для населення. За 45 не голосувало 0, утрималось 0, рішення прийнято. Враховуючи те, яку позицію висловив президент, яку позицію висловив Кабінет міністрів, я думаю, що це буде реально. На сьогоднішній день вони прийняли рішення про призупинення стягнення таких коштів, але ми будемо на своїй позиції настоювати. До слова, закарпатці боргують за спожитий газ понад 1 300 000 000 гривень, із них 612 мільйонів гривень боргує населення. Решту – пільги та субсидії, які хоч і нараховані, але державою поки не проплачені. Цього року на утримання комунального підприємства Міжнародний аеропорт Мукачево мукачевці заплатять 1 240 000 гривень, що майже на 60% більше, ніж минулого року. На місці території аеропорту не зрозуміло, чи то колишнього, чи то діючого, лише за останні півроку обіцяли побудувати чи то спорткомплекс, чи то бізнес-центр, чи то знову хотіли відновити аеропорт. Служба аудиту щойно завершила перевірку цього комунального підприємства. Про її результати у наступному сюжеті, але для початку. Повернемося у вересень 2016-го. 14 вересня 2016 року на сайті Мукачівської міської ради у розділі «Оголошення» оприлюднили інформацію про конкурс із залучення підприємства організації для забезпечення і розроблення містобудівної документації. Детальний план частини земельної ділянки площею 50 гектарів комунальної власності Мукачівської міської ради. Судячи з оголошення, там збираються розмістити комплекс спортивних споруд. А де це у нас? Покашлю, я нічого не чую. Перший раз слышу. Тоді вдалося дізнатися, що це землі, які планують під забудову. Територія закріплена за ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». До слова, забезпечення його функціонування міським платникам податків 2016-му обійшлося в майже 800 000 гривень. Земля, де нібито планували розмістити спортивні споруди, перебуває у комунальній власності міста, однак розташована у межах Павшинської сільської ради. Тоді голова сільської ради Павшина була відверто здивована, коли побачила на сайті Мукачівської міської ради оголошення про проведення конкурсу щодо визначення розробки містобудівної документації на території аеродрому. Сьогодні я перший день на робочому місці, вийшла з відпустки і бачачи в інтернеті це оголошення, яке попередує фактично всім діям, які би мало бути оголошення про конкурс на визначення юридичної особи, яка буде робити, розробляти детальний план. Це попередньо, трохи заскоро це було зроблено. Тоді ж журналісти з'ясували, що є невідповідність формулювання у самому рішенні виконкому та в оголошеному конкурсі. Відповідно до рішення виконкому номер 239 від 13.09.2016 року мова йде про багатофункціональний центр Мукачево-Сіті-Центр і жодного слова про ймовірний грандіозний комплекс спортивних споруд, про який йдеться в оголошенні. До речі, тоді ані оголошення про засідання виконкому, ні оприлюдненого порядку денного, ні проєктів рішень, та й зрештою нібито прийнятого рішення взагалі не опублікували, що є грубим порушенням принаймні двох законів України про місцеве самоврядування в Україні та про доступ до публічної інформації. А ви взагалі от слідкуєте за проектами рішень, за рішеннями міської ради? Да. А де знаходите інформацію? М-студіо. А, наприклад, сайт міської ради? Ні. Підприємство, комунальне підприємство Мукачівський аеропорт. У 2017 році, як і попередні роки, фінансується за рахунок міського бюджету. На жаль, ця структура не перший рік фінансується за рахунок наших з вами платежів, наших з вами податків. І з кожним роком їх фінансування збільшується на 50-70%.
Так, на 2016 рік, згідно з ухваленою програмою, запланували та використали суму в розмірі 789 тисяч гривень, із яких на заробітну плату витратили 267 тисяч, нарахування на зарплату 59 тисяч та податок на землю трохи більше 461 тисячі гривень. Настав новий бюджетний рік. З часу втаємниченого рішення виконкому пройшло вже майже півтора року. У 2017-му, згідно із затвердженою програмою функціонування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево», платникам податків міста він обійдеться у 1 040 000 гривень, що на 57% більше, ніж минулого року. За так зване функціонування аеропорту мукачевці у 2017 році заплатять більше на 452 тисячі гривень, ніж у році минулому. Де використовуються самі кошти? Кошти використовуються на заробітну плату працівникам, а також на охорону цього об'єкту. Я рахую, що це зовсім неефективне використання бюджетних коштів. Понад 5-6 років воно без руху лежить на шиї міського бюджету, і на сьогоднішній день воно бездіє. У 2017 році суму в 1 240 000 планується використати на виплату зарплати, нарахування на заробітну плату, 593 тисячі – земельний податок та трохи більше 10 тисяч – інші видатки. Наразі основна діяльність ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево» – це охорона об'єкту та утримання його в належному стані. Аудитори Закарпаття щойно завершили перевірку ММКП і виявили низку порушень в роботі комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Мукачево». Аудиторською групою було виявлено недоліки і порушень на загальну суму 197 мільйонів. Значить, що вона складається? Вона складається із набуття права власності на земельну ділянку, вартість земельної ділянки відповідно до нормативно-грошової оцінки, проведеної станом на 16 рік, 186 мільйонів, а друга частина суми, це майже 10 мільйонів, там складається із сума коштів, отриманих від відчуження майна, яке не отримало дане підприємство, а спрямовано було в бюджет міської ради. Нагадаємо, у 2005 році Закарпатська обласна рада своїм рішенням номер 564 передала у власність громади міста Мукачево цілісний майновий комплекс Мукачевського аеродрому. Мукачевська міська рада лише з 2013 року почала затверджувати заходи підвищення ефективності функціонування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». Однак до їх реалізації так і не доходило, йдеться у звіті аудиторів. У 2015 році депутати прийняли рішення про ліквідацію підприємства. Воно теж до сьогодні не виконано. Про це опублікував на своїй сторінці соцмережі Володимир Бойко, представник Держаудитслужби Закарпаття. Серед порушень – нестача основних засобів, неправильний розподіл доходу, отриманого в результаті відчуження майна, недоотримані доходи, порушення порядку ведення бухгалтерського обліку, завищення витрат, незаконне використання готівкових коштів. Особливу увагу привертають земельні справи. ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево», маючи право постійного користування, розміщується на землях Павшинської сільської ради. Актуальна інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно вказує на нового власника землі – Мукачевську міську раду. В грудні 2015 року один із державних реєстраторів змінив власника без належних для цього документів та згоди реального власника – Павшинської сільської ради. А це майже 228 гектарів при міській зоні Мукачева. Нормативна грошова оцінка станом на 20.01.2016 року становила 185 мільйонів 999 тисяч 22 гривні. Мукачевська міська рада вже навіть зробила деякі кроки з розпорядження землею. Матеріали аудиту наразі передали правоохоронцям. Які будуть висновки правоохоронних служб, повідомимо згодом. Коли матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що за фактом неправомірного переходу земельної ділянки площею близько 228 гектарів та вартістю близько 186 мільйонів гривень до Мукачевської міської ради обласною прокуратурою розпочато кримінальне провадження. За статтею «Зловживання владою або службовим становищем», яке спричинило тяжкі наслідки, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Прес-служба Закарпатської обласної прокуратури повідомляє, наразі з'ясовано, що посадові особи Мукачевської міської ради за попередньою змовою із службовими особами ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево» в порушення вимог Земельного кодексу України, Закону про місцеве самоврядування у грудні 2015 року безпідставно сформували у Державному земельному кадастрі земельну ділянку як об'єкта цивільних прав, визначивши її межу на площі близько 228 гектарів. Земельна ділянка розташована на території Павшинської сільської ради Мукачевського району і належала до комунальної власності Павшинської територіальної громади. Та у 2005 році була передана у постійне користування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево».
Протиправними діями посадових осіб Мукачівської міської ради спричинено тяжкі наслідки у вигляді незаконного безоплатного вибуття із комунальної власності села земельної ділянки вартістю майже 186 мільйонів гривень. Закарпатська митниця ДФС спрямує на дороги області майже 20 мільйонів гривень. Про це стало відомо наприкінці тижня. Протягом першого кварталу фактичні перерахування митних платежів закарпатською митницею ДФС склали більше 767 мільйонів гривень. Найбільше перевиконання у березні – майже на 15%. І так, половина перевиконання загального обсягу щомісячних показників надходжень митних платежів зараховується до спеціального фонду обласного бюджету на розвиток автомобільних доріг загального користування. У першому кварталі буде спрямовано 19 891 тисячу гривень. У Мукачеві обласні дорожні служби нарешті розпочали ремонт дороги, що сполучає Пряшівську та Берегівську об'їзну. На відновлення цього автошляху водії чекали із нетерпінням, адже ця дорога – важливий транспортний кордон усієї області. Тривають верхній шар асфальтобетонного покриття та вивозять вантажівками, підсипають щебенем, розрівнюють дорогу, паралельно розчищають узбіччя та готують дренаж до систему. Кипить робота на Берегівській об'їзній. Активізувалися дорожники з настанням хороших погодних умов. Те, що ця дорога майже повністю була вкрита ямами та вибоїнами, зумовлено постійним рухом нею чималої кількості вантажівок з південних КПП в напрямку траси Київ-Чоп. Водії великовагових авто і не тільки кажуть, незалежно від пори року, проїхати тут без проблем було просто неможливо. Вони із жахом згадують, у якому стані була дорога ще кілька днів тому. Катастрофа. Катастрофа сильніша була, тому що каміони тут буксували друг за другом, йшли рядом буквально. От із того участка до Павшина треба було годину добру. Так що зараз хоч щось. Ну могли б щось ліпше зробити, тому що бетонні плити їх зиму підніме. Могли б їх зняти, зробити стяжку, як полагається, бетону, як там на тих об'їзнів, і було б супер. Ідемо в Європу, значить, робимо по-європейськи. Жахливо. Помучимося, об'їдемо, але... Що не робиться, робиться не краще. Дорога дуже погана була. Тепер дуже добре, що вони її роблять. Дуже добре. А то вже машина так не б'ється. І проїхати легше буде, коли зроблять. А то думаю, часу займає. Зараз тут цю дорогу треба було 30 хвилин ще проїхати. І уже 3 квітня стартував підготовчий до укладання асфальту етап робіт. Здійснюють капітальний ремонт дороги підрядники, які прибули зі своєю технікою з міста Тернопіль. На замовлення облавтодору, у підпорядкуванні якого і перебуває ділянка. Там кажуть, ця фірма відновлювала покриття на вулиці Пряшівській наприкінці минулого року. І очевидно, після суворої зими стан дорожнього полотна не погіршився. Ми включили від Береговської вулиці до переїзда 2 кілометри, і вже об'явлений був тендер, і виграні, проведені тендерні процедури по системі Прозоро, і виграний, визначений переможець – це Технобуд-центр, який побудував там на об'їзді в Мукачеві новий завод потужний. Наразі, згідно з постановою Кабміну, виділили перший транш – 300 тисяч гривень, аби підрядники могли приступити до роботи. Згідно розпорядження і постанови Кабмінів, з 2008 року службі автомобільних доріг на баланс передано тільки верхнє покриття, тобто проїжджа частина. А всі комунікації, які знаходяться там, це і лівнева каналізація, водопровод, і якщо там є телекомунікації різні, це все до цього часу знаходиться, в тому числі і тротуари, знаходиться на балансі міської ради. Загальна ж кошторисна вартість капремонту дороги – 20 мільйонів гривень, які виділять із державного бюджету. Усе зміниться на краще, коли ми увійдемо в конкурентне середовище, де кожне підприємство, яке укладає дорогу, нестиме гарантійні зобов'язання перед замовником у межах кількох років, залежно від категорії дороги. І випадку, якщо дорога зруйнована або появились ямки, він за свої гроші ці ями відновлювати, так, і нести штрафні санкції перед бюджетами місцевими, тому що вони від себе виділили ці гроші. Тож варто сподіватися, що ці зміни колись таки відбудуться, бо щорічні ямкові ремонти – це точно не гарантія якості. Журналісти М-студіо неодноразово висвітлювали теми, пов'язані зі станом доріг та скарги людей щодо відсутності водопостачання чи тож несовісної роботи водоканалів. Як це пов'язано? В наступному сюжеті мої колеги з'ясують, чи співпрацюють дорожні служби із комунальними підприємствами, чи розуміють чиновники, що неефективно використовують кошти людей, які своїми податками наповнюють бюджет. Часто дорожники кладуть новісінький асфальт, через певний час трапляються аварії на водогоні. Більше про такі ситуації, до чого вони призводять, дивіться далі.
Водопровідні мережі в Берегові на 80% зношені. Сьогодні у місті є близько 40 кілометрів водопровідних труб, з них половина потребує заміни. Минулого року тут вдалося замінити і відремонтувати близько 5 кілометрів стальних труб. Є ще такі, які в монархії були побудовані. Правда, ті, що були в монархії, вони будувалися з чавунних труб. Більш-менш вони витримують більше часу, як ті стальні труби, які на сьогодні є з 70-80-х років. Старе болюче питання для берегівчан – реконструкція очисних споруд. Його планують вирішити за допомогою міжнародних організацій та Угорщини. Місто заказало проєкт. Проєкт знаходиться на експертизі в місті Києві і подається грант. Партнер тут у цьому у нас місто Нерітята. Вони як головний партнер. У Берегові половина містян забезпечені водопостачанням та водовідведенням. Ще півміста і досі без цивілізації і, відповідно, без належного дорожнього покриття. Часто у Берегові були випадки, коли спершу асфальтували проблемні вулиці, а тільки потім прокладали водопровідні мережі. Наразі ж, кажуть, таких помилок не допускають, адже це нераціональне та неефективне використання коштів. Свій час робилося так, що поставили асфальт, а потім доходило, що нема там водопроводу, хоч про це ми говорили, але там терміново треба було чогось ставити, на сьогодні вже такого нема. Це пройдений етап. А от у ЧОПі послуги водопостачання та водовідведення чи не найдорожчі, а якість їх найгірша. Постійні поломки мережі, водопостачання тут не систематичне, воду відключають без попередження, до того ж часто вона дуже брудна. Сьогодні ми маємо систематичні перебої з водопостачанням, про які нас, мешканців міста, вчасно і як потрібно не повідомляється. Але платимо ми за неї, як за питну воду, рубль 74. Воно хаотично виключається, нету конкретики, там раз в неділю, або два рази в неділю. Тобто буває таке, що там, може, і місяць не бути, по суті, було такий період. Про те, що в місті варто очікувати на покращення в системі водопостачання, говорити поки що ніхто не береться. Місцеві чиновники кажуть, їхня система водопостачання багато років була на балансі львівської залізниці, тож змінити можуть небагато. В Тячеві лише цими днями розпочали процедуру підпорядкування міської системи водопостачання місту. До цього нею віддав район. А до цього часу воно було районне житлове комунальне підприємство, районне, яке на балансі якого були всі житлові об'єкти багатоповерхівок на його балансі. Власником була Тячівська районна рада. Це нонсенс. Ми дуже багато років просили, щоб передали нам у власність і щоб ми обслуговували. Всі необхідні дії в цьому напрямку вже зроблені. І вже триває процес створення комунального підприємства, яке віддатиме питаннями водопостачання та водовідведення в місті. Разом з тим, як запевняє перший заступник Тячівського міського голови, планується реконструкція станцій підйому води. Працюємо над тим, щоб зробити станцію, реконструювати повністю станцію першого підйому води, зробити станцію другого підйому води і не удорожчати вартість одного кубічного метра води, а при можливості, вкладаючи ці капітальні кошти, воно буде дешевле наше. Новим балансоутримувачем систем водопостачання та водовідведення цього майна стане Тячівське міське комунальне підприємство «Міськжитлокомунгосп». Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок у Тячеві кажуть, враховують всі можливі негаразди, наприклад, з водопроводом, що потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт, адже вважають це нераціональним підходом до роботи. Менше року тому до редакції М-студіо звернулися жителі Мукачева зі скаргами на те, що у їхньому районі ледь не щомісяця трапляються прориви водопровідних труб. Що цікаво, тоді після цієї аварії довелося навіть зірвати свіжо заасфальтований тротуар. Ще кілька років тому позаду багатоповерхівки, що за адресою Росвигівська, 18, був нормальний тротуар, де найбільше любили прогулюватися матерії з візочками, адже ця частина не проїжджа. Зараз же тут не пройти. Взагалі тротуар переритий повністю і ніби після вибуху мін. Почти кожен місяць прориває трубу, все там перерили. Не пройти, ні, грязь одна. Зробили нам дорожку пішохідну і ту всю перелопатили. Патили обратно, только вот недавно сделали. И вот то каждый раз перерыли столько, что можно было уже давно поставить вот новую трубу. Кусок трубы запросто можно было поставить, так как мы все платим такие деньги.
А усе через те, що водопровідні мережі у Мукачеві застарілі. Труби у деяких районах не замінювали уже більше 40 років. Про це говорять і у Мукачівському водоканалі. Мережа водопостачання побудована ще в 40-х роках, в 50-х, 60-х. Тобто є в нас труби, які попадаються, яким по 70 років. Тобто протяжність всіх мереж в місті Мукачеві 227 кілометрів. І це в основному є мережі сталь, чувун, тобто кераміка, то каналізаційні мережі в більшості випадків. Тобто вони вже фактично морально застарілі. Бувають прориви, аварійні відключення від водопостачання в зв'язку з тим, що потрібно їх устраняти. Причина очевидна. Поміняти усю водопровідну мережу наразі неможливо, бо, як зазвичай, немає коштів. Хоча тільки за 2017 рік на потреби ММКП «Мукачеводоканал» виділили більше 50 мільйонів гривень коштів платників податків міста. Про це ми нагадували у минулому випуску підсумкової програми «7 днів». Сьогодні ж виникає інше питання. Чому дорожники асфальтують міжквартальні проїзди, не знаючи, міняли до цього на тому місці діряві труби водопроводу чи ні? Ці кошти діляться на конче оперативні нужди, а саме це дотація на покриття втрат по водопостачанню, а також на компенсацію різниці в тарифах. Ні одної копійки не було передбачено на модернізацію, удосконалення водопостачальних мереж, які знаходяться на території міста Мукачево. Є і такі випадки у Мукачеві, коли водоканал та дорожники намагаються співпрацювати. До прикладу, вулиця Академіка Павлова. Тут більше 2 років тому відремонтували дорогу. Наразі вона у такому ж хорошому стані. Місцевий житель пан Іван запевняє, перед тим, як відновлювати цю ділянку автошляху, працівники водоканалу замінювали застарілий водопровід. Втім, чи замінювали каналізаційну систему, стверджувати не може. Ми робили водопровод. Так, після водопроводу я зробив сразу клумбу, коли потягнули водопровод. На вулиці Руській, що в Мукачеві, нібито уже на ремонт дороги освоїли 1,5 мільйона гривень. Однак поки до відновлення самого дорожнього покриття далеко. Як? Що ви запропонували комунікації, каналізації і вода? Буде все смачувати дорогу. Жителі кажуть, розрили тут усе ще восени і через півроку продовжують встановлювати водопровідну систему. Люди сподіваються, що найближчим часом нарешті завершать і сам ремонт цієї дороги, яка обходиться в місту майже 5 мільйонів. І з кожним роком міський бюджет збільшує фінансування підтримки Мукачівського водоканалу. В той же час, чи є співпраця з іншими комунальними службами, невідомо. Проводяться ремонтні роботи доріг, де без аналізу працівників водоканалу тягне за собою послідуючі наслідки. Коли вже дорожнє покриття зроблено, або зроблені реконструкція внутрішньоквартальних під'їздів, без аналізу мереж водопостачання і водовідведення, появляються прориви, де починаються проводитися ремонти водоканалом. Це тягне за собою збільшення коштів на ці роботи, тому що треба знімати дорожнє полотно, ремонтувати мережу, після чого по-новому робити покриття. Мова, каже пан Іван, про неефективне використання коштів міською владою, відсутності координації дій різних служб. Перед тим, як планується робити якась реконструкція або капітальний ремонт якоїсь дороги, провести аналіз мереж водоканалу, зробити ремонтні роботи і після цього покривати це. Після чого і буде використано ефективно ці кошти, бюджетні кошти. І варто сподіватися, що усі ці десятки мільйонів платників податків, по суті коштів, які кожен з громадян платить зі своїх кишень, використовуватимуться ефективно та раціонально. В той час, коли окремі чиновники розповідають про мільйони, вкладені у ті чи інші асфальтування, які одразу ж нівелює прорив старого водопроводу. А дорожні служби та інші комунальні підприємства таки навчаться співпрацювати скрізь по області. Бо все ж таки йдеться не тільки про економію коштів, а й про безпечне життя громадян. Одна з причин відсутності води в Чопі на цьому тижні – спалювання сміття. Через так зване прибирання сухої трави заживо згорають тварини у вогні, будинки та ліси. Через те, що полили сухостій, 1700 сімей Берегова залишились без газу. Про справжні масштаби цієї проблеми та альтернативу спалювання Алла Легеза розкаже більше.
Ці жахливі фото за кілька днів облетіли всю Україну. Користувачі мережі інтернет шоковані світлинами загиблих тварин під час спалювання трави у Волинській області. І це типові наслідки спалювання трави, про які мало хто задумується перед тим, як кинути палаючий сірник у сухостій. У вогні гинуть молоді рослини і дерева, хробаки, комахи, равлики, польові звірі, дорослі та ще не народжені птахи, кроти, зайці. Масштаби проблеми важко передати. У нас багато є фазанів, зайців. Заяць сірий, заяць русак. Значить, так би мовити, що шлюбний період у зайця цього вже починається з лютого. З лютого практично по вересень місяць. І вже на даний момент є молоденькі зайчатка, які прямо згоряють у цьому сухостої. Не доводиться говорити і про шкоду, що може нанести пожежа лісу. Під час пожежі знищуються всі мікроорганізми, які є в ґрунті, дрібні гризуни. А вони, як відомо, дають користь для лісу. І по-друге, і це найголовне небезпека – пожежі. Суха трава біля лісу, суха трава підходить до лісу і може згорітися ліс. Від таких загорань страждає вся флора і фауна. Та що нам до якихось рослин і тварин? Цим питанням задасться багато людей, що переймаються тільки про себе та своє майно. Так от дим від спалювання листя та сухого гілля вбиває і наше здоров'я. Повітря виділяються такі неорганічні речовини, як формальдегіди, окиси азоту, які відповідно впливають негативно на стан людського організму. Це в першу чергу захворювання органів дихання, онкозахворювання і відповідно несе за собою ряд таких негативних явищ. А ще ваша ж земля, яку ви лінуєтеся прибрати цивілізовано протягом тривалого часу, може бути безплідною, адже гине уся корисна мікрофлора ґрунту. Та що там земля, так і без даху над головою можна зостатися, якщо палити траву на своєму подвір'ї. Є багато випадків, коли полум'я доходило до житлових будинків. Цього тижня на Київщині таким чином згорів будинок, на Львівщині – сарай. У Чернівецькій області чоловік ледь сам не згорів на полі. І всіх таких випадків не злічити. Щодо Закарпаття, то цього тижня через спалення сухої трави 7 населених пунктів Берегівського району залишилися без газопостачання. 1700 домівок були без блакитного палива. Вогонь пошкодив газопровід поблизу села Шом. Винних не знайшли. А у Чопі 3 квітня палили суху траву і спалили провід живлення водозабору. На дамбі біля Латорицького водозабору вигорів силовий кабель, тож люди вкотре залишилися без води у кранах. Зараз води нема. О. І в Перехмахерській зараз була, там теж води нема. І вдома води нема, ніде води нема. Вчора ввечері не було води, і в 6 ранку не було води. Хоч на дворі ще не літня спека, та пожежа на водозаборі сталася не через умисний підпал трави. Вона загорілася сама. Принаймні так стверджує заступник Чопського міського голови. Зараз дуже в багатьох місцях горить трава. Пожежники доповідають про 8-9 місць загорання одночасно. Тому навряд чи це підпал, я думаю, що то саме згорання. Оскільки стороннім в санітарну зону Латорицького водозабору прохід заборонений, то або це дійсно самозагорання, або самі ж працівники дистанції водопостачання вирішили полегшити собі роботу із прибиранням сухої рослинності. Так чи інакше, у місті були перебої із водопостачанням. Не встигли вчасно потушити, пошкодив вогонь кабель електричний, тому сьогодні відновлювальні роботи проходять. Аби попередити чи зупинити свавілля людей, що через власну халатність завдають шкоди собі та оточуючим, органи державного нагляду і охорони навколишнього середовища мали б проводити спеціальні рейди перевірки і штрафувати порушників. За самовільне спалювання сухої трави громадянам загрожує штраф від 170 до 340 гривень. Якщо ж мова йде про посадових осіб, то для них вже інші розцінки – від 850 до 1190 гривень. Хоч за підпали і передбачені штрафи, боротися із порушниками важко. Як то кажуть, не спіймали – не злодій. Покараних за тисячі спалених гектарів землі і згорілих тваринок – одиниці. Загалом по містам Ужгород та Мукачів патрульна поліція отримала 87 викликів про підпал листя або самозагорання, які відбуваються на території цих місць і, відповідно, на території обслуговування патрульної поліції. Зокрема, з них було 46 викликів – це по місту Ужгород, і 41 виклик був по місту Мукачево. Палити не можна, викидати скошений сухостій нікуди, тож куди його подіти? Як варіант, використовувати для підгодівлі свійських тварин, для підстилки у сараї. Якщо ж ні, трава перегниє сама і не буде перешкодою для молодої рослинності. Є ще один варіант, як впоратися із такою рослинністю. Тож, що все-таки робити із сухою рослинністю? Екологи радять або ж ці чагарники вивозити на смітник, або ж робити із них компост. Для цього потрібно вирити яму, туди засипати суху траву і закидати все це землею, підлити водою. І, до речі, це дуже добре-добре для квітів та всієї рослинності.
Тож, перш за все, населенню варто усвідомити, яку шкоду природі та собі може спричинити спалювання сухостою. Можна робити все і цивілізовано. І якщо ж ми так прагнемо бути європейцями, то подібних ментальних звичок пора би позбутися. А Верховна Рада дозволила приватизовувати українцям свої кімнати в гуртожитках. 5 квітня за відповідне рішення проголосували 256 народних депутатів. Законопроект передбачає право на безоплатну приватизацію громадянам, які ще не скористалися таким правом. Як сприйняли новину мешканці гуртожитків? В яких умовах вони живуть роками та на що все це кажуть юристи, дізнавалася Ірина Ковальчук. Мешканці гуртожитку на вулиці Михайла Токара, 71В, який перебуває у комунальній власності міста, позитивно сприйняли таку новину. Я буду тільки за. Нарешті перед кінцем життя я буду отримаю своє житло. Житло своє. Інакшого виходу не є. Знімати квартири дуже дорого, приобрести своє жилье – це взагалі нереально. По-моєму, що добре. У п'ятиповерховій будівлі проживає приблизно 250 чоловік, з них 80 дітей. Контингент – 40% сімейні люди, решта – багатодітні матері-одиначки та особи, які повернулися з місць позбавлення волі. Постійно міліція, постійно скора, постійно дурдом. Ну, а за дітьми там є виконавча служба по дітей, нехай вони розбираються. Є такі люди, що то, що дали їм, то не закотили. Двері порозбивалися, окна порозбиті, унітази познімали. Це взагалі не сукотили те, що вони мали. Ну, це плачевна історія. Щодо побуту, тут блочна система. Блок – це 6-7 кімнат з кухнею та санвузлом спільного користування. Тут кращий ремонт, як був на Філатова. Вода є рано в обід і вечором. Мешканці гуртожитку кажуть, якби житло було приватизоване, тоді б і ремонт зробили, і побут обладнали, і не боялися, що виселять. У Берегові єдиний гуртожиток на вулиці Гагаріна відомий всій Україні. У будівлі проживає 126 осіб, в тому числі 48 дітей у нелюдських умовах. Понад 10 років без опалення, газу та води. Про шанс приватизувати свої кімнати тут теж вже чули. Сімейний склад, підписка, договор про оренду, то все, по оренду, кажу, про комнату. Чи не казали, скільки то буде стоїти, але вже дозволено. Наверно, скажуть нам. Гуртожиток перебуває у комунальній власності Берегівської міської ради. Тож місцеві чиновники відреагували на прохання мешканців налагодити в будівлі водопостачання, водовідведення та електропостачання. Загальна вартість робіт складає майже 1 371 000 гривень з міського бюджету. На сьогоднішній день там проживає офіційно 109 осіб, з яких 47 дітей, 62 дорослих. Дійсно, крига тронулася, тому що в нас започаткувалися ремонтні роботи даху на суму 1 460 000. Наступним кроком буде після цього надання тим людям, які проживають не менше 5 років, згідно чинного законодавства, які мають свої договори, в власність, тобто можливість приватизувати ці помешкання. Ужгород, проспект Свободи, 26. Це адреса гуртожитку колишнього Ужгородського цегельного заводу. І хоч підприємство вже давно не працює, його колишні працівники по сьогоднішній день не мають змоги приватизувати свої кімнати. Ще багато років тому гуртожиток віддали у приватні руки, без відома самих мешканців. Люди скаржаться, роками намагаються приватизувати житло. Вже пройшли не одну судову інстанцію, однак, на жаль, безрезультатно. Проживши тут більше 20, а дехто й 30 років, навіть власника гуртожитку ніколи не бачили. Я тут проживаю 37-й рік, я не можу не приватизувати, не ремонт, нічого зробити в даний момент. 25 років тут проживають люди, декотрі до 30. Діло в тому, що дим як продавали, продали з нами. Ми господарський суд тут судився, і в Львів наш адвокат, ми мали адвоката, їздив. Коли їздив, нас обнадіжив, що він виграє, а поїхав там. Тюті-муті, і приїхав, що ми програли. Ми нігде. Ми ніхто, та й все. Полегшити ситуацію з приватизацією осель гуртожитку повинен ухвалений Верховною Радою законопроект, за яким громадянам, які протягом тривалого часу прожили в гуртожитку та були вселені туди на правових підставах, повинні видати, якщо їх немає, нові ордери на поселення. Ці ордери – один із головних документів для подальшої приватизації, розповідає громадський активіст Олександр Волосянський. Зобов'язано органи місцевого самоврядування протягом півроку видати тим мешканцям, які проживають уже більше 5 років в таких гуртожитках і були законно поселені на підставі ордерів або договорів найму, але наразі немає цих ордерів або договорів найму, видати нові ордери або договори найму.
Ордери на поселення або ж договори найму ставали головною перепоною приватизації гуртожитків. Навіть якщо гуртожиток і переданий у комунальну власність, без вищезгаданих документів оформити у власність своє помешкання мешканці могли тільки через суд. А це, як показує практика, справа не одного року. Наприклад, уже гуртожиток комунальній власності. Мешканці подаються окремо кожен на приватизацію своїх кімнат у гуртожитку. Але ордера немає, це обов'язковий документ для приватизації. Тоді міська рада давала відмову, і кожен мешканець мав іти окремо в суд і в суді доводити, що він прожив більше 5 років. А тепер оцей момент полегшили, бо суд це довго, і для кожного це накладно і так далі. Наразі лише тільки в Ужгороді цей шлях проходять близько 5 гуртожитків. Багато ж хто роками відвідуючи судові інстанції, так і домігся приватизації помешкання. 5 квітня мешканці гуртожитків отримали шанс приватизувати свої кімнати. Розпочата ще з 92-го року приватизація державного житлового фонду, вона на той час містила обмеження щодо гуртожитків. Однак є значна частина людей, робітники, відомчі, які займають відомчі гуртожитки, і вони не мають свого житла, і вони претендували на ті кімнати, які тривалий час вони обживають і проживають у них. І коли вже прийнятий був цей законопроект, то ці люди отримали шанс на те, щоб скористати своїм правом на приватизацію. І якщо президент підпише цей законопроект, то вони вправі будуть приватизовувати свої кімнати в гуртожитках. Це стосується осіб, які проживають у гуртожитках на законних підставах сукупно 5 років і більше, крім учасників АТО та інших військовослужбовців. Для них термін встановлено не менше року. Особи, які здійснюють підвищення курсу кваліфікації, наприклад, теж тимчасово проживають. Є певні особи, які у силу хвороб, наприклад, туберкульоз, вони займають місця в гуртожитках, вони також, на жаль, не можуть приватизувати. Особи, які звільнилися з місць відбування покарання і попереднє їхнє житло там чи кимось зайняте, чи вони втратили право користування ним, вони також не можуть претендувати. Це, наприклад, студенти, які навчаються у вишах і тимчасово проживають в гуртожитках. Особи, які здійснюють підвищення курсу кваліфікації, наприклад, і теж тимчасово проживають. Всі інші особи можуть згідно з цим законом подавати клопотання до сільських, селищних чи міських рад, у підпорядкуванні яких перебуває гуртожиток. Але при умові, що ще не скористалися своїм правом на приватизацію. Підлягатимуть тільки гуртожитки комунальної власності. Якщо, наприклад, там окремо зазначено, що гуртожитки побудовані до 1 грудня 91 року, які були побудовані за кошти, наприклад, колективних підприємств чи за приватні кошти юридичних осіб, то такі гуртожитки не можуть включатися до приватизації. Може розглядатися питання про те, щоб ви їх передали в комунальну власність, там чи на платні, чи на безоплатній основі, це також закон регулює цей механізм. І вже після того мешканці можуть претендувати на приватизацію. Безоплатній приватизації підлягатимуть житлові приміщення гуртожитків за встановленими законом нормами. Це статтею 47 Житлового кодексу передбачено 13,65 квадратних метра. А окремо ще законом про приватизацію державного житлового фонду визначено санітарна норма. Це норма загальна, то входять і місця загального користування, кухні, коридори і так далі. Вона складає 21 квадратний метр на одного члена сім'ї і додатково на кожного члена сім'ї також 21 квадратний метр. Закон ухвалено у повторному другому читанні з урахуванням пропозицій президента України Петра Порошенка, який наразі і вирішує його долю. Міністерство охорони здоров'я оприлюднило перелік ліків, за які можна отримати відшкодування за відповідною програмою, яку запустили з квітня. У переліку станом на 3 число вказані 157 найменувань лікарських засобів, як українських, так і іноземних. Зокрема, виробництва Індії, Туреччини, Угорщини, Німеччини та Франції. З 1 квітня запрацювала програма відшкодування вартості ліків. Препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми, як очікується, можна буде отримати за рецептом у аптеці безкоштовно або з невеликою доплатою. Для цього потрібно звернутися до лікаря, отримати виписаний рецепт із зазначенням діючої речовини, прийти до аптеки та отримати ліки, так повідомили у МОЗ. Яка ж насправді ситуація з цією програмою? Чи розпочала вона вже свою роботу на Закарпатті? Мар'яна Мартин продовжить. Дві медичні зміни запровадили цього тижня у галузі медицини. Зокрема, інсулінозалежні діабетики відтепер забиратимуть ліки у аптеках. Закарпатці у своїх ендокринологів братимуть тільки рецепти, а самі ліки отримують уже в аптеці. Пацієнт піде до свого ендокринолога за місцем проживання, отримає рецепт з унікальним кодом, тобто це є рецепт електронний, який буде роздрукований ендокринологом. Пацієнт підійде в аптеку, отримає свій інсулін,
місячну норму і підійде уже і буде ним користуватися до наступного візиту. Перехід на систему реімбурсації препаратів інсуліну значно спрощує роботу лікаря. Усі, хто є в реєстрі інсулінозалежних пацієнтів, отримуватимуть інсулін прямо в аптеках, а Міністерство охорони здоров'я оплачуватиме рахунки. Медики готувалися до нової системи ще з початку минулого року. Та от коли прийшов час впровадження пілотного проекту, в міністерстві передумали. Відтак реалізацію затягнули на цілий рік. У зв'язку з цим в областях навіть зірвалася процедура торгів на придбання препаратів. Однак сьогодні ендокринологи вже готові приступити до роботи. Пацієнти ж радіють нововведенню. Зручніше, звісно, було в аптеках, щоб взяти в аптеці, тому що є таке, що далеко доїжджати, добиратися. А так в селах, в кожному селі є своя аптека, тим більше, що не всі живуть у городі. Тим часом в Україні стартувала і програма «Доступні ліки». Закарпатці, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою, мають право отримати ліки безкоштовно або з невеликою доплатою. Пацієнт підходить до лікаря в амбулаторію або в поліклініку, лікар виписує йому рецепт на лікарські засоби, які передбачені переліком. Пацієнт йде в аптеку, аптека його отоварює. Медики запевняють, програма стартувала, залишилося хіба що користуватися нею. Однак представники аптечних мереж кажуть, пацієнти не підходили, та й, власне, як відбуватиметься процедура, ще не знають. Чіткого механізму ми чекаємо наразі від місцевих керуючих органів. Реєстр з 21 найменуванням міжнародних назв лікарських засобів з'явився 3 квітня 2017 року. Люди звертаються поки що для того, щоб знати, коли це буде. Але рецептів ще до нас не пацієнтів з рецептом такими не підходили. Отримавши рецепт, пацієнти мають іти у аптеку учасника програми, а таких сьогодні близько 150. Зокрема, на вході у заклад буде інформативна наліпка про участь у програмі. Власне, самі пацієнти кажуть, доступні ліки – проєкт вартий уваги. Пані Марія хворіє діабетом першого типу, вона не може стати учасником програми, однак каже, добре було б, якби список хвороб та препаратів розширили, адже жінка щомісяця, аби вижити, витрачає чималу суму коштів. В місяць це, щоб все так приймати, то 1000 гривень обов'язково. Скільки вам обходиться лікування в лікарні? Один раз? Один раз. Я тільки що в районній лікарні пролікувалася 4000 гривень. Ну, а, власне, скільки коштів передбачено для наших жителів? Закарпаття отримало держсубвенцію на програму «Доступні ліки» на суму 16 мільйонів 153 тисячі гривень. Ці кошти вже розподілені по районах області. Однак, згідно з реєстром, хворих, які потребують препаратів, 540 тисяч. Трохи математики, маємо на одну особу майже 30 гривень. І це сума на рік. Запитаємо ж у закарпатців, що можна купити за ці кошти в аптеці. Що можна в аптеці купити за 30 гривень? За 30? Так. Самі прості обезболюючі лікарства. Нічого. Тобто нічого. Ну то щось можна там. Ну а що там? За 230 можна, а за 30 нічого не можна. Пані Марія гіпертонік каже, програма була б доброю, однак 30 гривень на рік для жінки – це смішно, адже щомісяця витрачає на таблетки 500 гривень. За 30 гривень на рік? Що вони виділяють? 30 гривень? А я витрачаю більше як 500. Закарпатці сміються над мізерною сумою, яку виділили на область. Переважна більшість жителів кажуть, знижкою навіть користуватися не планують, адже більше коштів витрачатимуть на проїзд за рецептом та, власне, у пошуках аптеки партнера. Дадуть на 30 гривень на рік? То нехай вони собі візьмуть, і щоб болячки мої забрали. Ви б не пішли, так? За такою? Ні. Популізмом чистої води та знущанням назвав виділену суму грошей для Закарпаття Геннадій Москаль. Чиновник переконаний, саме такі дії центральних урядовців штовхають Україну в борги. В країні одна біда – нехватка грошей, а бажання показатися кращими, успішнішими, розумнішими. Якісь дії мають бути послідовно, економічно виважені і не бути популістами. Сьогодні бути популістами – це ще гірше, чим нічого не робити. Варто вірити в краще, принаймні в цьому переконані ужгородці. То, по-моєму, все буде ще мінятися. То може не початок, може буде краще. Надіємося на краще. І позитивна новина для закарпатців. Цими днями в обласній дитячій лікарні провели першу операцію з усунення викривлень хребта у дітей. Закарпатці отримали шанс не лише оперуватися в області, а й пройти тут повноцінну реабілітацію. Про те, як роблять надскладні втручання, Яна Шершун розкаже більше. Маленькі парти, слабка фізична підготовка, силові навантаження –
Та чи не цілодобове неправильне сидіння за комп'ютером – неповний перелік причин викривлень хребта у дітей. Пацієнтка обласної дитячої лікарні Вікторія каже, що проблеми з хребтом у неї виявила бабуся. Моя бабуся замітила, коли я сиділа в неї, побачила, що в мене на спині були два горби. І у травні ми пішли до лікаря і сказали, що потрібно буде лягти в лікарню і носити корсет. Поки що дівчинка носить спеціальний корсет і є вірогідність, що у хірургічному втручанні необхідності не буде. Проте не завжди виправити проблеми з хребтом можливо таким чином. Є важкі випадки, коли без операції не обійтися. Донедавна наші краяни, яким потрібно було хірургічне втручання з усунення викривлень хребта, мали шукати спеціалістів поза межами області та інколи й країни. Цього ж тижня закарпатці отримали можливість за необхідності оперуватися в нашому регіоні, адже нарешті було встановлено обладнання, яке у кінці вересня минулого року презентували лікарні, благодійна організація «Сара» та «Алекс Роуд». Зараз ми закупили операційне приладнання для того, щоб в Мукачі можна було оперувати дітей, які мають хвороби сколіозу. Минулого року був підписаний меморандум між обласною дитячою лікарнею, департаментом охорони здоров'я, благодійною організацією «Сара» і Пецьким університетом про співпрацю, головним пунктом якого було створення всіх умов для проведення операції дітей зі сколіозом. На кінець-то тут, в обласній дитячій лікарні, наші діточки зможуть прооперуватися, їм не треба буде їхати за кордон, їм не треба буде десь шукати можливості, а тут, де вони проживають, в рідному краї, буде їм надана медична допомога. Наша фундація за безпосереднього сприяння Олександра Рофта забезпечила дитячу лікарню необхідним для таких операцій медичним устаткуванням, а також сприяла співпраці між місцевими та угорськими спеціалістами з ПЕЙЧа. Також ми відправляли лікарів на стажування у Сполучені Штати Америки, де вони вчилися проводити такі хірургічні втручання. Закарпатські спеціалісти асистували провідним угорським вертебрологам. Першу у краї операцію з виправлення сколіозу роблять дівчинці. Поспілкуватися з пацієнткою не вдалося. На час приходу знімальної групи вона вже перебувала під наркозом. Лікарі ж відчувають справжнє піднесення, адже до подібних операцій на Закарпатті йшли більше 10 років. Ходили на стажування і в Сполучені Штати, і в ПЕЙЧ. Дуже тісна співпраця в нас із Пейським університетом. Чим ці операції, можу сказати, унікальні, тим, що вони дуже дороговартісні, як я казав, дуже ризиковані в плані ризику ускладнень. І сьогодні ми підійшли до того часу, що можемо їх розпочати. Фактори, які лікарі з Пейча, ведучі спеціалісти, вертебрологи вчора приїхали, який буде нам допомагати, це Міклош. Операція, зі слів головного лікаря, пройшла успішно. Тепер перед дитиною стоять ще декілька етапів, заключним з яких буде реабілітація. Її, до речі, також можна пройти на місці. І я должна сьогодні сказати, що він не тільки поставив обладнання, на мій взгляд, це дуже важливо, на якому будуть сьогодні робити операції, але він і поставив обладнання, зв'язане з реабілітацією, після того, як будуть проведені операції. До речі, операції в обласній дитячій лікарні робитимуть безкоштовно. Крім того, що забезпечили, вони нам допомогли з апаратурою, вони будуть допомагати перші оперативні втручання, я не можу сказати точно скільки, 8 або 10, безкоштовно своєю допомогою. А далі ми договорилися так, що обласна влада буде забезпечувати розхідними матеріалами дітей області, міська влада буде забезпечувати розхідними матеріалами дітей міста Мукачева. В день операції в обласній дитячій лікарні був присутній і представник Алекса Роута. Наголосивши на великій події для нашого регіону, початок проведення таких хірургічних втручань, з новим обладнанням та спеціалістами з-за кордону його відверто здивувала відсутність студентів-медиків, які будь-що мали прагнути потрапити на такого рівня операцію. На моє глибоке переконання, на вулиці мало бути щонайменше 200-300 студентів медичного факультету, які мали би хоча б почути, побачити, проконсультуватися і перейняти цей досвід, щоб його використати в своїй вже медичній практиці. І завдання СМІ – донести це до викладачів, до студентів, до завкафедр і навіть до всіх, хто до цього причасний, щоб у нас самих була зацікавленість в тому, щоб лікарі вчили студентів, студенти навчалися і лікували. Тож варто сподіватися, що на наступній операції бажаючі студенти та вже практикуючі спеціалісти будуть присутні і набиратимуться досвіду, щоб надалі необхідності у запрошенні іноземців не було.
На цьому тижні площа Народна в Ужгороді перетворилась на Великодню. 54 учасники з усієї області привезли писанки у виконанні найрізноманітніших технік. Писанки розмістили на кованих деревах, які розробили умільці з різних районів. Роботи оцінювало компетентне журі, після чого і обрали кращих. Третє місце посіла команда управління освіти Ужгородської міської ради. Керівник Оксана Юрівна Бобунич. Друге місце у зазначеній номінації посіла команда. Перше місце за виконану роботу посіли учасники із Рахівського району. Працювали щиро нині на прославу Україні. А ще глину ми знайшли і до вас самі прийшли. Тож радієм разом з нами і вітаємо всіх святами. Це дійсно нелегка справа, в яку потрібно вставляти свою душу. А насамперед це відродження традицій наших дідів, батьків, наших прадідів. І взагалі, щоб наші діточки пам'ятали, що ми є українці, що ми є гуцули. У день відкриття фестивалю відвідувачів потішили ще й майстер-класами з виготовлення писанок у різному стилі. Варто додати, цього року на фестивалі воскресну писанку вперше представлено і роботи вишиваних великодніх рушників. Сьогодні ж вербна неділя, за тиждень Великдень, тож зі святами вас! Тож гарної підготовки до одного із найвеличніших свят вам бажаю. На цьому прощаюся з вами. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте студію у соцмережах. Дзвоніть нам за номером 067-311-72-77. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Побачимось і нехай все буде добре.